В Одесі нарешті почали розбирати завали руїн будинку пам'ятки архітектури за адресою Торгова, 20. Як відомо, компанія-забудовник, з вини якої обвалилася будівля, аби з даху над головою залишилися десятки одеситів, викупала всі квартири, що залишилися цілими. І тепер є власником успішно зруйнованої самотужки старовинної будівлі. Здається, з усієї ситуації, що склалася, саме компанія-забудовник у виграші. Адже тепер звільнилася не тільки ділянка землі, де були розташовані знесені лазні, але й місце, де раніше стояв будинок Бенетато. Що буде далі? Міські чиновники запевняють, нічого особливого. Принаймні, за словами голови Приморської районної адміністрації Одеської міської ради Марата Корольова, висотної забудови тут не передбачається. Мерія настоює на цьому, і ми говоримо об этом з інвесторами, застройщиками, що висотного будівництва на місці строительной площадки не предусматривается. По архитектурному и плану, и по перспективе строительства в этом месте этот вопрос еще обговаривается. До слова, наші представники мерії мали достатньо часу, щоб відреагувати на дану ситуацію ще з травня минулого року. У свою чергу одесити скептично поставилися до цієї новини. Якщо вистроїти тут висотку, якщо вчити, що у нас там внутрішній дворик, который будет заполнен квартирами, да, бабахнет 7 этажей, это минимум, да. А ось навіщо було руйнувати стару будівлю, щоб побудувати нову? Згідно з моніторингом сайтів з продажу нерухомості, можна здогадатися, що найдорожче житло саме в Приморському районі. Середня вартість однокімнатної квартири в будинку старої споруди – $25 000. А ось квартира в новобудові такого ж метражу обійдеться в середньому в $49 000. Як то кажуть, відчуйте різницю. Більш того, як повідомив голова міського ДАБК Олександр Авдіїв, якщо тут почнеться масштабне будівництво, не витримає вже сусідній будинок за адресою Пастера, 40, який також є пам'ятником архітектури. Віктор Іванович мешкає в цьому будинку майже все життя. Та зазначає, що як тільки почали розбирати руїни поряд, на стінах стали з'являтися нові тріщини, а сама будівля постійно тремтить. Буквально пару днів назад спустився, коли вони перед праздниками, перед Новим годом, усилено тут працювали. Ну, правильно, вони забивають туди-сюди. Значить, у мене в підвалі осипається, камінь, там камінь, розумієте? Вот. Так все одно йде. Ну, понятно, йде. Трещини дуже і дуже великі. Чоловік побоюється, що під час демонтажу сусіднього будинку фрагмент будівлі може впасти на їх дах. А хто саме буде нести відповідальність за це та виправляти нароблене – невідомо. Навіть в старе час не можна було отак робити. По крайній мірі, треба було закрити досками і зробити настіл, щоб от це все не падало вниз. Ну, у чоловіка одна, він вторая криша, він третя криша. У меня первый этаж, соседки, допустим, тоже крыша. Упадет кирпич, упадет камень. Ну, не будет, человек же не виноват, тот будет. Люди вважають, нове будівництво, напевно, зачепить фундамент будинку на Пастера, 40. Та історія з обвалом може знову повторитися. Вряд ли кто-то делает исследование фундамент. Понятно, что он старенький, да? А рядом фундамент еще хуже, потому что дом не хуже, он легче. И он более подвержен, потому что вибрации, стройка однозначно, понимаете? И как по логике вещей, я так думаю, что тихонечко дойдут до Пастера. В одному з наших сюжетів ми вже відзначали, що це за будівельна компанія, завдяки якій, по суті, Одеса втратила ще одну історичну будівлю. Ось що свого часу писав на своїй сторінці в Facebook активіст і юрист Олег Ніколін. Цитую. Генеральний підрядник ТОВ РДСТРОЙ СУ-1. Вони ж генпідрядники вежі Чкалов від Рів'єра Девелопмент, що на Великій Арнаутській. З дозвільних документів зареєстровано в серпні 2019 року Одеським міським управлінням ДАБК повідомлення про початок підготовчих робіт. Містобудівні умови видав Шайденко в грудні 2018 року на реконструкцію старої триповерхової лазні в шестоповерховий торгівельний центр з підземним паркінгом. Кінець цитати. І справді, в реєстрі можна побачити добре знайомі одеситам імена бенефіціарів вище зазначеної компанії та афілійованої з неї компанії Рів'єра Девелопмент. Наприклад, Дмитро Ковбасюк та Михайло Партікевич. Нинішнім власником значиться Олексій Немировський. Що стосується компанії РДБУТ СО1, право підпису Олексій Немировський, а власник вже знайомий нам Михайло Партікевич, тобто все ті ж люди.
Ну а тепер, крім території старої громадської лазні, забудовник плавно переходить і на ділянку зруйнованого будинку, розташованого на Торговій 20. На подив, винуватці досі не отримали покарання за незаконне знесення будівлі лазні, яке за документами оформили під виглядом так званої реконструкції. Ні за обвалення через це пам'ятки архітектури, ні за її демонтаж, який зараз ведеться. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.